за результатами спостереження за епідситуацією можемо констатувати, що останній тиждень, який минув, тиждень з 25 по 31 січня, це був піковий тиждень, цей тиждень зареєстрована найбільша кількість захворілих, на загал 9005 осіб. З них близько 50% – це діти. Тобто це найвищий рівень захворюваності, який був за січень місяць. Фактично, маємо пік захворюваності за минулий тиждень. Таким чином, інтенсивний показник склав 119,9 при епідемічному порозі 108,8. Тобто де-юре і де-факто епідемічний поріг перевищений на території міста Львова.